До 2001 року в нас було комунальне підприємство ЖЕК номер 2. Прибутки підприємства ми два автомобілі. Ми придбали екскаватор, ми придбали автовишку. Це дало нам суттєво покращити якість послуг. Асфальтне покриття, як просяде, його треба вирізати чи настелювати нові. Це вже вигляд не той. Коли бруків чиста, там 2-3 штучки просяде, їх можна витягнути за пару хвилин. Десь останніх 8 років вже збудовано і експлуатується на прибудинкових територіях більше 100 екопарковок. І кожен двір, який планується чи проводиться реконструкція його, сюди облаштовується екопарковка. Європейського інвестиційного банку, у нас є нагода утеплити абсолютно всі школи, садочки. Ціна питання – 30,5 мільйонів євро. Вітаю, це програма «Реформи зблизька». Про реформи не на папері, а в реальності. Реформи, які можна побачити, відчути і навіть доторкнутися, як до тролейбусного поручня, або ж до асфальтного покриття, і перевірити, чи не фікція це. Або ж зрозуміти, чи не задорого куплено те, чого того не варте, і чи взагалі по факту воно існує. Ми розпочинаємо серію телемостів між містами Західної України та містом Рівнем. Отож, сьогодні команда телеканалу «Рівне-1» працює у місті Тернопіль. Мене звати Анна Хіночик, і сьогодні про проблеми та успіхи в житлово-комунальній сфері ми поговоримо із Олегом Соколовським, начальником управління ЖКГ благоустрою та екології Тернопільської міськради, та Сергієм Лупаком, головою громадської організації «Рада голів ОСББ міста Рівне». Вітаю вас у нашій студії, дуже рада вас бачити. І з нами на зв'язку ще й наша рівненська студія. Отож, Ірино, розкажи, хто у тебе в гостях? Вітаю, Аню, вітаю всіх телеглядачів. Мене звати Ірина Нечепорук. Якщо раптом хтось забув, то я нагадаю, сьогодні про житлово-комунальну сферу нашого міста і, звісно, досвід Тернополя ми готові говорити із гостями нашої рівненської студії. Це заступник начальника управління житлово-комунального господарства Володимир Лапюк. Вітаю вас, пане Володимире. Добрий вечір. А також голова правління Ради голів ОСББ міста Рівне Роман Алексійчук. Вітаю вас. Добрий вечір. Аню, перед тим, як розпочати роботу нашу, власне, і нашу бесіду, знаю, ви вже 2 дні працюєте в Тернополі. Цікавого що побачили? Розкажи трошки більше нашим телеглядачам, аби хоч трошки увійти в курс справи. Кожне місто – це новий досвід, відповідно, за 2 дні всього дослідити не вдасться, навіть якби і дуже хотілося, тому що дуже багато цікавого, дуже багато нового. Але що найбільше вразило нашу команду і мене, зокрема, це те, що тут уже не існує ЖЕКів. І, відповідно, не існує досить давно, в той час, коли в нас вони ще є. І тоді давайте послухаємо колишнього начальника ЖЕКу, який зрозумів, що це хибний шлях, і реорганізував своє підприємство у приватне підприємство, яке обслуговує будинки. В принципі, бухгалтери, економісти знають одну таку хорошу річ. Раніше ми працювали на загальній системі оподаткування. Тобто, в тарифі було включено податок на додану вартість 20%. Відповідно, на той час треба було оплачувати податок по першій події.
Це означає, що нарахування квартплати прийшло, на той час називалося термін квартплата, кошти ще не поступили на рахунок, а податок на додану вартість вже треба було 20% оплатити до бюджету. Відповідно, обігових коштів для проведення ремонтів і так далі, таких інших робіт не було. В 1999 році вийшла така постанова про спрощену систему оподаткування, обліку і звітності. Отже, ми скористалися цією постановою і перейшли на приватне управління за спрощеною системою оподаткування 10%. Оплачувати її потрібно було на той час по факту поступлених коштів за попередній місяць. Відповідно, в нас з'явилися обігові кошти, і ми змогли вже тоді зробити графіки проведення ремонту сходових кліток, проведення ремонту покрівель, вчасної виплати заробітної плати. Уявіть собі, коли в підприємстві на той час була заборгованість по заробітній платі до 7 місяців. Уявляєте? На сьогоднішній день ми сплачуємо заробітну плату і аванс вчасно. Пане Олеже, от мене вразила та інформація, що в місті Тернопіль ЖЕКів як таких не існує уже 17 років. Для нас досить якби вражаюча інформація. Скажіть, будь ласка, як взагалі населення поставилося ще тоді до того, що стали приватні підприємства та ОСББ, наскільки був тяжким чи, можливо, легким перехід до нової форми управління? Знаєте, не просто все відбувалося. Ясно, що стара система за собою тягнула. Ясно, що були люди, які казали, навіщо ви приходите на приватне підприємство, прийшли злодії, зараз нас обкрадуть і так далі, і так далі. Різні були моменти. Але крок за кроком поясняли людям, поясняли вигоди. Люди побачили, що в будинках почалися робитися зміни, почали робити в під'їздах ремонти, ніде немає розбитого скла, що приватне підприємство – це набагато ефективніше, тому що людина займається бізнесом, вона заробляє гроші, і люди наймають його на роботу. Не просто додати незрозуміло, звідки отримує гроші, а люди його наняли на роботу і слідкують за його роботою. Це дуже важливо. І тому в нас і високий рівень проплати за надані послуги. І я вам скажу відверто, я пам'ятаю рівень скарг, який був в ті часи і зараз. Це зовсім різні речі. Це в рази менше скарг від людей. Люди звикли, що є ЖЕК. Вже тепер не ЖЕК, а вони надають послуги, так, житлово-комунальні послуги, вони звертаються напряму, вже в управління все менше і менше звернень, тому що набагато ефективніша форма правління і обслуговування. А скажіть, будь ласка, скільки на той момент, в останній рік існування ЖЕКів, їх взагалі було, а відповідно, скільки зараз обслуговуючих компаній? Ну, зараз у нас 13 обслуговуючих компаній. А ЖЕКів скільки було? Їх було 20. І ви знаєте, як на мене, ми зараз бачимо, що я недавно ми спілкувалися з людьми, які колись були проти, і вони казали, в житті би зараз не перейшли на стару систему. Всі все зрозуміли. Ясно, що не треба ідеалізувати. Є і пробуксування, є і проблеми. Якби не було проблем, то не створювалось би ОСББ, так? Які ще краще, можливо, за формою переправління, більш ефективніші, більш гнучкі. Але, повірте, кроку назад немає. Ніхто цього не хоче. Зрозуміло. І чи відповідають якість наданих послуг тарифам? Тобто поясніть, які у вас тарифи, щоб розуміти, що у вас. Так? Та вони всі приблизно одинакові. Вони йдуть по однаковій системі розрахунків. Розуміти, але рівне має розуміти, скільки воно платить і що воно отримує. Воно платить. Але справа в тому, що, тарифи контролюються мешканцями. От я поясню, в чому справа. Нас заведено, що раз в рік обов'язково ЖЕК має звітуватися перед певним будинком, що він на ці гроші, які накопичені в будинку, що він зробив. Це, до речі, дуже серйозно, тому що ЖЕК знає, що має бути звіт, і він має і не просто мешканцям розказати, що я там щось зробив, якщо він нічого не робив. І тому, якби, коли йде контроль мешканців, не там влади, десь там якийсь періодичний, а постійний, це суттєво міняє справу. І ви знаєте, недавно прийшла мешканка і каже, мене затопило, я звернулася в ЖЕК, а ЖЕК нічого не робить.
Тому що він каже, що він до того не має ніякого відношення. Люди вже настільки привикли, що ЖЕКи ефективні, що забувають, що в них власні квартири, це приватне житло. І якщо тебе затопила сусідка зверху, то ЖЕК тут не має ніякого до цього відношення. Це вже судові справи між певними квартирами. Тобто ми бачимо, наскільки злилися люди з ЖЕКами, так? Ну, ЖЕКами неправильно сказати, бо ЖЕКів немає, так? Але просто стара назва ще залишилась, так? З цими приватними підприємствами, і настільки вони вже їх рахують рідними. Проблема, вона звертається в рішення, хоча розуміє, що це її приватна квартира. Інше буває, є зараз такі проблеми, що є пустують квартири, наприклад, стояк починає там тріснути, затікає, в квартиру неможливо зайти, так? То раніше люди бігли тільки міську раду, зараз спочатку біжать ЖЕК. Вони вирішують ці питання з ЖЕКом, а потім вже, якщо, наприклад, не виходить, до нас. Ну, у нас також контроль за ЖЕКами. Ми слідкуємо за актами претензіями. Тобто, якщо ЖЕК не виконав свою роботу, люди складають акт претензію і мають право не оплачувати за надану послугу. І в нас такого є багато. А ми слідкуємо за кількістю цих актів претензій. Якщо вони накопичуються, їх є критична кількість, то з даним приватним підприємством ми просто попрощаємося. Зрозуміло, дуже дякую вам за відповідь. А нашим глядачам скажу, що реорганізація в місті Тернопіль ЖЕКів у приватні підприємства дала можливість оновити технічну базу і досить значно. І відповідно також вони вже виробили навіть деякі свої методи економії грошей. Давайте подивимось. За рахунок прибутків підприємства ми придбали 2 автомобілі «Газель», ми придбали екскаватор, ми придбали автовишку, якою ми можемо на сьогоднішній день обслуговувати ринви, водостічні труби, ремонт оголовків димовентиляційних каналів. Це дало нам суттєво покращити якість послуг відповідно до того періоду, на який ми були на загальній системі оподаткування. У нас на сьогоднішній день створена аварійна служба, яка обслуговує систему центрального опалення гарячого водопостачання всіх наших житлових будинків, будинків ще 3 підприємств таких самих, а також 13 будинків об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Отож, економія коштів дає, скажімо, потужний поштовх для того, аби оновлювати технічну базу. І, відповідно, в нас ще на зв'язку Рівне. І хотілося би почути, а що у Рівному відбувається у цій сфері? І як відбувається? І чи ефективно? Дякую, Аню, за слово. Ну, перш за все, мені хочеться звернутися до наших гостей. Панове, якщо чуєте щось таке, що вам близьке, можете відразу коментувати, можете відразу долучатися до розмови. Ми обидві студії працюємо одночасно, тобто ваші колеги вас обов'язково почують. Але врешті-решт, такий перший, як то кажуть, вхідний спіч. Маєте що сказати? Давайте прокоментуйте, будь ласка. Ну і, власне, те, що мені найбільше сподобалось, це можливість контролювати послуги, які надаються, і звіти ЖЕКів. Наскільки наші рівненські ЖЕКи, я розумію, що у нас є і ЖЕКи, і ОСББ, і все так часто про нас говорять, про управляючі компанії, наскільки вони готові звітувати? Пане Володимире, давайте вам слово. По-перше, добрий вечір, шановні колеги з міста Тернопіль. Радимо вас чути. Ну і декілька слів про ситуацію в нашому місті. У нас було до сьогоднішнього дня 5 ЖЕКів ЖКП, житлово-комунальні підприємства, які обслуговували житловий фонд. У місті у нас нараховується 1293 будинки. Це різних форм власності, це відомчі будинки, і ОСББ, і які були на обслуговуванні в ЖКП. Останнім часом у нас 3 ЖЕКи, відповідно, скорочені, ліквідовані в стадії ліквідації, а створені управляючі компанії. Ну, звісна річ, говорити про те, що як воно, наскільки воно корисно, чи наскільки воно контрольовано, що нам потрібно ще пройти якийсь певний шлях, подивитися, як воно буде, але, звичайно, ми впевнені також в тому, що воно принесе свою користь. На рахунок квартирної плати, про яку згадувалось, аналогічно ми живемо в одній державі і користуємося одними законами. Побудинковий тариф, який існує порядка вже, якщо я не помиляюсь, 4 роки, дає можливість мешканцям будинків вибирати ті послуги, які вони забажають. Тобто, чим більший об'єм послуг, тим більше квартирна плата. Чим менше, тим менше. В середньому, якщо взяти у нас по місту житлові будинки 9-поверхові, в середньому ціна квадратного метра обслуговування – це 3 гривні 60 копійок. 5-поверхові, якщо не помиляюсь, десь на гривню менше. Але це середні, тобто може бути більше, може бути менше. Звичайно, управляюча компанія будь-яка – це є приватний бізнес,
і він захоче працювати з прибутками. Відповідно, потрібно, щоб управляюча компанія надавала послуги таким чином і на тому рівні, щоб дійсно мешканці, громадяни, мешканці будинків побачили, що дійсно можна вірити цій управляючій компанії, можна до неї відноситись з позитивом. Управляюча компанія, як на мою думку, я впевнений в тому, що може придбавати собі техніку для надання послуг більш якісних за рахунок своїх прибутків. Не за рахунок квартплати, ті, що люди платять, а за рахунок свого прибутку. Адже квартплата, вона буде йти на погашення і за електроенергію, от, і за обслуговування, і за придбання матеріалів, а також на зарплату працівників. Звичайно, як я вже на початку сказав, нам потрібно пройти певний шлях, щоб побачити, щоб почути відгуки мешканців нашого міста. Пане Володимире, все-таки ми говоримо зараз такими гучними словами, але давайте поговоримо про те, що насправді близьке люди. Близьке людям, власне, про стан нашого житлового фонду. Чимало багатоповерхівок, але чимало з них, ну, часто вважають, вже віджили своє, і якби вже, ну, варто було б знести і побудувати нові. І чи є серед них аварійні? Скільки їх? Ви прекрасно розумієте, і те, що я був перед цим сказав, це, звичайно, слова такі, що це те, до чого ми повинні йти, і до чого повинні старатись робити. Звичайно, за той час, скільки існує місто, за той час, коли будували житлові будинки, пройшло багато часу. Були певні періоди в місті, коли йшла інтенсивна забудова міста. Часом, звичайно, будинки своє, як і будь-які, щось інше відживає свій ресурс, відходить і потрібно, підлягає воно ремонту. Звичайно, у нас у місті є 13 будинків, які рахуються аварійними. Їхні акти, на яких є заключення, що вони є аварійними вже порядка 20 років, самому вже тому крайньому, який перший був визнаний. Відповідно, на той час рішенням міського голови були визнані аварійними будинками. Тому, звичайно, потрібні значні капіталовкладення, сказати, яка сума на той чи інший будинок, це є неправильно і нереально, щоб якусь цифру називати. Це може тільки показати акти обстеження і відповідні кошториси. Тоді можна говорити про відповідно про оцінку. У нас є досвід, коли люди, самі які живуть у будинку, який визнано, скажімо так, аварійним, я маю на увазі вулицю Небесної Сотні, гуртожиток, люди вирішили все-таки створити там ОСББ і самі боротися за свій будинок і самі його ремонтувати. Але не всі йдуть на такі радикальні кроки. Ну, бачите, справа з цим будинком була трошки не так, як ми говоримо. Там була зовсім інший підхід. Їм, мешканцям будинку, міський голова пропонував. Було навіть домовлено з однією з організацій відселити всіх мешканців тимчасово, а за той час будинок цей привезти, зробити капітальний ремонт і зробити його придатним для проживання. Але, як мені здається, мешканці побоялися, що їх виселять, їх обмануть і так далі, тому подібне. І вони вирішили добитись свого через суди, щоб їм надали дозвіл приватизувати будинки. А ми знаємо, що якщо квартира приватизована, ремонти потрібно, щоб виконувати за свої кошти. Тому люди мають на сьогоднішній день те, що мають. Якщо інші аварійні будинки, власне, ну, будемо говорити відверто, чи є у міста кошти, аби привести їх в належний стан? Звичайно, ви мені задали таке питання, що я на нього, мабуть, і не відповім, тому що я все-на-все заступник. Да? Mm-hmm. Питання фінансування таких речей, вони є, кошти є об'ємними, великими. Це питання, скоріше всього, депутатів міської ради. До них потрібно звертатися із відповіддю до бюджетної комісії, чи є в нас в бюджеті такі значні кошти, щоб зробити так, як це має бути. Чи можете ви з власного досвіду порівняти якість, вартість і, можливо, періодичність надання послуг, які надаються ЖКП, які в нас поки що все-таки існують, ОСББ, ну і управляючі компанії, якщо вони все ж таки зайшли такі в рівне? Якщо ви мене питаєте свого досвіду, то вашого особистого, ваш досвід. Як громадянина, то я можу сказати, що наш будинок, в якому я проживаю, в ньому об'єднання співвласників було створено під номером 2. Угу. Тобто з часу, коли будинок побудувався, це був 96-й рік, коли він здавався в експлуатацію. Там було створено об'єднання. І всі ці роки в нас існує об'єднання. Що багато від чого залежить? Залежить від того, в значній мірі, хто керує цим. Не люди, ні ті, що поряд. Та людина, яка керує будинком, від неї залежить майже все. А вже інше – це вже підтримка громадян, мешканців будинку. Як вони слухають, як вони бережуть своє майно, як вони до нього відносяться, ну, тому подібне. Повірте, тому об'єднання співвласників, як для мене, як громадянина і мешканця будинку, це правильно.
Мої колеги-журналісти телеканалу «Рівне-1» вийшли на вулиці Рівного, аби запитати у самих рівнян, що краще – ОСББ чи ЖКП? Чому вони надають перевагу і чому, власне? Пропоную подивитися це невелике відеоопитування. В принципі, важко сказати. Я не стикався останнім часом з цими двома структурами жодної. Напевно, що ОСББ перспективніше, як на мою думку. ОСББ, тому що у мене є ОСББ. Дякую. Ну, якщо, чесно кажучи, не була в ОСББ, але здається, що це більш нормальний варіант, більш такий оптимальний. Я би, наприклад, все-таки залишила би ЖЕКи, можливо, би частину їх би зробила би приватними, щоб люди відповідали. ОСББ – це неможливість особливо, по-перше, контролювати кошти, куди вони діваються, по-друге, дуже мала ймовірність впливу. Звичайно, ОСББ, тому що в нас ОСББ. Ми можемо порівняти з ЖЕКом і, відповідно, ну, у нас є практика життя при ОСББ і життя якби, в трьох ЖЕКах. Тому ну, можу сміло всім сказати, що не бійтеся і створюйте ОСББ. Якби дали право обирати керівника ЖЕКу людям, громаді, яку обслуговував цей ЖЕК, щоб вибирали керівника, заступника, повірте мені, ЖЕК був би набагато краще. Думаю, ОСББ, хоча ж, думаю, що якщо самі люди керують, все-таки це краще. Так? ОСББ. Чому? Краща робота. Краща відповідальність в будь-який час, у будь-якому випадку. От відповідно, скажіть, будь ласка, як ви прокоментуєте те, що ви побачили ту ситуацію в Рівному? Що можете сказати? Ну, я побачив, що люди ще не готові. Мені дивно, це біля нас місто, але я не бачу глибокого такого розуміння. Треба зрозуміти, ніхто за нас нічого не зробить. Якщо ми не візьмемо це в свої руки, якщо ми чітко не приділимося, кому ми платимо, за що ми платимо, і не будемо вимагати відповідальність за виконані роботи, то нашу я не розумію, як можна вернутися до ЖКГ, от я чую до ЖЕКів, да? Я не розумію цього. Ми йдемо вже далі, ми вже переходимо в ОСББ, так? Міняємо вже форму і активно досить. Ну, пан Лупак це розкаже, так? Так. А на рахунок аварійних будинків, ну, можливо, у нас трошки інша ситуація. В нас було розрушене місто повністю у 44-му році, і тому в нас фактично відбудовували по-новому, і на даний час немає жодного аварійного будинку. У нас фактично перебуває під контролем всі будинки. Кожного року ми приблизно до 50 дворів повністю реконструюємо. Давайте про двори ми поговоримо трошки пізніше. Зараз ми говоримо про житловий фонд саме. Відповідно, от ви почули, що в наших ваших колег з Рівного 13 аварійних будинків. Наскільки я чула інформацію, в Тернополі такого не спостерігається. Немає. Скажіть, у зв'язку із чим? Ну, я ж кажу, що, по-перше, слідкуємо з житловим фондом. По-друге, ми швидко перейшли з Радянського Союзу в Європу, якщо так можна сказати. Да? Ще раз кажу, контроль, ще раз контроль. Люди бачать, що де є проблема. Не начальник ЖКГ, так, який має 3,5 тисячі будинків, як він може зрозуміти, де що. А людина живе там, і вона чітко бачить, що відбувається. І тому вона звертається або до голови ОСББ, або до управителя. Так? І це набагато швидше, ефективніше відбувається. Тобто, дана поломка не заходить так далеко, щоб потім стати аварійною. Дякую вам за відповідь, пане Сергію. От ви та людина, яка там живе, ви є і головою ОСББ, і, відповідно, головою громадської організації Ради голів ОСББ міста Тернопіль. От скажіть, будь ласка, от в якому стані зараз, наприклад, навіть той будинок, яким ви керуєте, відповідно, як вам, з яких пір ви керуєте, як вдалося досягти тих результатів, яких вдалося досягти? Приємно бачити в студії Рівного Романа, з яким ми співпрацюємо тісно. Так, Роман? Що можу сказати, що в Тернополі трошки більше кількість багатоквартирних будинків, ніж в Рівному. В Рівному 1200 з чимось зачів, в Тернополі 1650. Зараз у нас в Тернополі проводиться повна інвентаризація усіх багатоквартирних будинків, щоб вивчити кількість ліфтів, стан його технічний, мережі. Оце все зараз проводиться повна інвентаризація. Ну, на даний момент, як я сказав, цю кількість. Кількість ОСББ в Тернополі станом на перше число 489, але це є декілька ОСББ
ОСББ, які створені не в одному будинку, а в декілька. Тобто 500 будинків можуть сказати, що є ОСББ. Ну, це значна кількість в процентному відношенні. І те, як я бачу, присічні громадяни міста Рівного, в них по опитуванню, от бачу, 99% теж за ОСББ. Я теж також прихильник ОСББ в місті Тернополю. Фактично, я є керівник ОСББ в трьох будинків, інших я веду бухгалтерів, в своїх будинках я створив це в гуртожитках. Це перше в Україні ми створили в гуртожитках ОСББ. Це були відомчі від колишнього текстерну, будинки 74-75 рік забудови. І цього року 10 років, як я в цих будинках вже є керівником ОСББ. Багато чого ми поміняли за цей період. Можу сказати, що мешканці, які живуть в багатоквартирних будинках, і мешканці, які живуть в гуртожитках, це різні люди. Вони, ті, що в гуртожитках, привикли, що їм мають зробити все. Мають їм поремонтувати душові, яка є спільна сумісна власність, мають кухні, розумієте? Люди привикли, що їм мають прийти, як говорять, на блюдечці принести все, і тоді вони вже. Так, але розумію, ми... за 10 років вам вдалося перевиховати жителів. Так, вдалося перепрофілювати. Деякі мешканці продали квартири, знаєте, змінилося це все. Але, кажу, цього року ми, наприклад, взяли теплі кредити, замінили на LED-освітлення, на двері, за кошти грантові нам минулого року поставили індивідуальний тепловий пункт, він сьогодні буде у нас в ефірі, ми подивимося, що дало економію. Так. І так. Ще так, як дуже багатьох співвласників завжди цікавить ціна. Ціна от, давайте ми також про ціни поговоримо. За метр квадратний. В Тернополі так. Вартість квартирної плати в ЖЕКах, будинки без ліфта 3,30 без податку, будинки з ліфтом 3,99. Ну, 5-10% там, хто на якій системі. І цього системі. Вистачає на нормальне обслуговування будинку? Це в ЖЕКах будинки повністю хватає, ви можете... Ну, може, ви були в деяких будинках, в під'їздах бачили, у нас є спецфонди ЖЕКи, кожних 8 років роблять ремонт сходових кліток. У ОСББ трошки інакша ситуація. У ОСББ, ну, так як в Рівному, так і в Тернополі, на загальних зборах мешканці затверджують кошторис, вирішують першочергово, що ми робити і куди ці кошти витрачати. Добре, дякую вам за відповідь. В нас зараз на зв'язку ще Рівне. Відповідно, ми почули зараз, що в місті Тернопіль 500 ОСББ. От чим може похвалитися або може не похвалитися місто Рівне? От чи стільки ж ОСББ? Чи, можливо, менше, як вони функціонують. Іро, тобі слово і твоїм гостям також. Дякую, Аню. Ну, дозволю від себе маленьку ремарочку. Було б досить кумедно, якби голова ради голів ОСББ і керівник сам ОСББ був проти ОСББ, а підтримував би ініціативу відновлення ЖЕКів. Ну, це виключно моя ремарка. Мені б хотілося звернутися до наших гостей. Ви почули, що думають тернопільські колеги з приводу того, що думають рівняни. Ну, Рівне, я все-таки так порадила, сказала, що в порівнянні з іншими західними областями, певно, славиться тим, що ОСББ має в місті велику підтримку все-таки у керівників і у житлово-комунального господарства, і у міста загалом. Є чимало проблем і програм, перепрошую, все-таки. Пане Володимире, рівняни за ОСББ. ЖЕКи так не вгодили все-таки, чи не перейшли ще цю складову, коли... ЖЕКи переформатувалися на приватні компанії. Мабуть, що тут інша має бути чуть філософія. Справа в тому, що раніше до появи закону про об'єднання співвласників альтернативи ЖЕКам не було. Не було нічого іншого. Тому ми всі жили в ЖЕКах. Коли вийшов закон, відповідно, з'явилась нова можливість управляти, керувати і контролювати свій будинок. І те, що відбувається в будинку, люди по тих цим помаленьку почали, мабуть, розуміти. В одному будинку створили, щось добре показав, там голова об'єднання разом з спільними. Розказали своїм сусідам, своїм родичам, які проживають в інших будинках. І воно помалу пішло. Тим більше міська влада створила, при управлінні економіки розробили, затвердили програму муніципальну по підтримці об'єднання співвласників. От пан Роман може розказати так. Процентне відношення. Тому що, розумієте, коли людина бачить, що робиться в будинку не за її гроші, ну, відносно не за її гроші, бо квартплату так чи інакше платили, але в цілому. Тому що в даному випадку ОСББ там є процентне відношення до коштів бюджету, з бюджету міста. І людина, коли вкладає, то вона, мабуть, вже подумає, чи то можна пошкодити, чи поцарапати стіну, чи не може. Чи, можливо, краще дитину навчити таким чином, щоб вона цього не робила. Тому що було приємно своєму оку подивитися, що воно ціленьке, гарненьке, пофарбоване і тому подібне. Тому, мабуть, що людина стала переживати. От воно і приживається в людей. У нас на сьогоднішній день, причому 508 ОСББ на нашу кількість будинків, ну ще відсотків 5 і буде половина. Я сподіваюся, що з часом, все-таки люди побачать і далі будуть створювати об'єднання співвласників. Це є перспектива, це є майбутнє. Пане Романе,
така підтримка, ми почули принаймні від рівнян. Ще трошки і половина міста буде охоплена об'єднаннями співвласників. Це готовність рівнян брати відповідальність на себе за свій житловий фонд? Чи це, скажімо так, швидше, ну, вже коли були, спробуємо ще ОСББ? Ви знаєте, я буду критичний, мабуть, і все-таки, можливо, те, що навіть кажете, все-таки спробувати щось нове, більш, мабуть, перемагає. Якщо, ну, так дійсно покласти руку на серце і визнати це. Ми бачили рівнян, які, ну, більшості говорили, що про ОСББ. Ні один із співрозмовників, журналістів не пояснив і не роз'яснив журналістам, що це саме форма, одна із форм управління багатоквартирним будинком. Кожен співвласник і наша громадська організація в місті цього року приділяє велику увагу саме тому, щоб підняти рівень свідомості співвласника, що, так як говорила студія Тернополя, відповідальність лягає на співвласників. Так як в Рівному, наприклад, на Ніли Хасевичі співвласники вирішили взяти аварійний будинок на свою відповідальність, і вони розуміли, що саме їм доведеться його ремонтувати. І тут може бути, що міська влада чи, наприклад, держава України стане осторонь і не зможе допомагати їм копійкою. Тобто це вибір людей. Я так думаю, що, наприклад, навіть з тієї кількості ОСББ, які на сьогодні є в Рівному, це в першу чергу саме подяка тим активним людям, які проживають в цих будинках. Через те, що через їхню більш відповідальну свідомість як співвласників, власне, і сталося створення об'єднання співвласників. Закон передбачає, що в такому будинку має бути утворена ініціативна група, три співвласника. Як правило, вона і з таких ініціативних і складається з трьох, можливо, там, із 5-10 людей. Відповідно, середній, там, наприклад, будинок – це там 100-150, 200 квартир. На жаль, це досить малий відсоток свідомих громадян. І, власне, саме рівень свідомості громадян як співвласників і знижує швидкість розбудови Рівного на краще. Ми маємо гарні інструменти від влади. Тобто місто зрозуміло, для того, щоб пробудити свідомість співвласників, відповідно, їх треба стимулювати. А стимулювати, відповідно, треба додатковою копійкою, яка виділяється на сьогоднішній день по муніципальній програмі сталого розвитку. До сьогодні, фактично, до 2018 року, це найгірший відсоток, який був 70/30. На сьогоднішній день він, в принципі, з роком знижується через те, що у нас стає більше. Якщо ми порівняємо, до 2015 року в Рівному було тільки 121 об'єднання. На сьогодні ми маємо 508. Відповідно, тоді, наприклад, умови муніципальної програми передбачалися таким чином. Якщо ти приймаєш перший раз участь в муніципальній програмі, ти сплачуєш 5%. Наступного, відповідно, 10%. І таким чином співвласник більше розумів, що, наприклад, вагомі і дорогі, скажімо, ремонти слід було відремонтувати вперше, там вищий відсоток. Власне, тепер нас стало більше, так як я, в принципі, і прогнозував, бюджет муніципальної програми виріс до 60 мільйонів. Крім цього інструменту, ми маємо ще програму підтримки теплих кредитів. Ми, про це я хотіла поговорити окремо, власне, енергозбереження і утеплення багатоквартирних будинків рівно активно почало утеплюватися. Все ж таки, все за рахунок, скажімо так, міської програми, ну, частково принаймні, бо самостійно вже в тілі потягнути багатоповерхівку, утеплити повністю не можуть. Ну, я вам скажу, що якщо проаналізувати капітальні ремонти, які проводилися з 2008 року в місті серед ОСББ, власне, мабуть, перемагали не термомодернізаційні все-таки ремонти. В першу чергу люди робили як покрівлі, так і відповідно мережі більш нагальніше. Власне, це ті будинки могли дати нам новий поштовх у створенні ОСББ, які вже відповідно відремонтували дахи. Дахи і відповідно відремонтували мережі загальнобудинкові, і тоді вони перейшли на зовнішні стіни, на те, що їх турбували. Є зараз такі об'єднання, які звертаються, наприклад, уже за безпекою в себе на подвір'ї, тобто встановлення відеоспостережень чи обмежувальних знаків. Тобто ми розуміємо, що до них на сьогоднішній момент всі ті проблеми, які були до 2017 року, вже вирішені. Але в цілому програма теплих кредитів, яка стартувала в державі, вона відповідно і підстимулювала Рівне все-таки більш дієвіше залучатись і до цієї програми. Тим паче ми пояснювали на кожній зустрічі з міськими обранцями, з міським головою, відповідно, що отримавши теплий кредит від держави, в першу чергу ми залучаємо інвестиції сюди на місця. Тобто головним аргументом для наших співвласників і для міста це був аргумент залучення інвестицій.
Тобто, якщо ми робимо ремонт на 100 тисяч, відповідно, ми отримуємо 40% як мінімум від цього теплого кредиту від держави. І це фактично інвестор. І інвестором є держава. Це, мабуть, стало ключовим для того, щоб і програма термомодернізації в Рівному, яка підтримує теплі кредити і гасить відсотки, крім програми державної, це додатковий стимул для ОСББ, і ще більше створювався її бюджет. На сьогодні дуже багато об'єднань взяли участь, і фактично ми маємо липень, і бюджет на сьогодні вже вичерпаний. Тобто місто, вона на сьогоднішній момент призупинена. Хоча об'єднання є, які стоять на черзі і чекають дорадчого комітету, щоб все-таки і міські обранці за ініціативи нашої громадської організації, за ініціативи дорадчого комітету, відповідно, проклопотали перед депутатами, щоб все-таки до даного бюджету було долучено. І знову ж, кричуче тут є, це інвестиції в місто від державного бюджету. Я думаю, що депутати нас почують і ставляться з розумінням, так як ставилися і до сьогодні, відповідно, і цей бюджет буде збільшений, і ми більше зможемо відремонтувати. Нам є чим дійсно похизуватися, ми маємо фактично перший мурал, який гарний на вулиці Міцкевича, ми маємо теж на вулиці Міцкевича гарно відбудований, відремонтований будинок, і всі будинки, які провели, скажімо, утеплення будинків, не можна сказати по цих будинках, що це старий будинок, там, наприклад, 50-го чи 60-го року забудови, чи там 80-го, залежить як який. Тобто це нові будинки на вигляд. А як, чи є якась цифра конкретна, скільки от у нас в місті повністю утеплених будинків? Не клаптикове, так як у нас люблять, будемо відверті рівняни, а от повністю утеплених будинків? Ну, ви знаєте, мабуть, мені так відразу цифра десь доходить, десь, мабуть, до 20. Власне, поясню те, чому так відбувалося. Муніципальна програма мала певні обмеження. І, відповідно, якщо співвласники почали утеплювання десь, наприклад, у 2014 році, лише тільки закінчити це утеплення в 2017 чи 2018 році, в залежності від об'єму будинку. Якби б, власне, можна було б згідно бюджетних там нормативних документів виділяти на об'єднання більше коштів без залучення тендерних на той час процедур, щоб зупиняло масове виділення цих коштів, відповідно, ми зробили набагато більше. Тому і фактично позаминулого року була і проініційована програма теплих кредитів, яка дозволяє нам осягнути більше. І на сьогодні в Рівному, на вулиці Вербовій, власне, я надіюся, громадою вже народиться такий найбільший кредит у місті. Це буде кредит, який буде перевищувати 3 мільйони на утеплення всього будинку. Надіємося, що громада все-таки дійде до такого рішення. І, власне, і це буде показовий і такий, ну, вагомий внесок до розвитку нашого Рівного. Дякую. Ну, хочеться звернутися до наших тернопільських колег, буду називати так. Аню, власне, запитання до вас. Чи багато у Тернополі утеплених будинків, чи багато бачили? І, власне, як у місті з енергозбереженням? Наскільки мені відомо, програма з енергозбереження є ідентична та, що діє в Рівному, а відповідно, як з утепленням будинків, зараз ми запитаємо в начальника житлово-комунального господарства, управління житлово-комунального господарства. Пане Олеже, розкажіть, чи у вас більше утеплених будинків, чи менше, і чому? Ситуація схожа, напевно, з містом Рівним. На даний час, щоб повністю було утеплено, це біля 10 будинків, але дуже велика кількість так званих клаптикових, тобто це по під'їздах, торцеві стіни. Їх дуже багато, тому що люди часто від закордону, вони бачать, що робиться з будинками і хочуть цього. Ну, я скажу відверто, на даний час у нас заявок від будинків вже біля 30, які хочуть це робити. Чому? Тому що у нас і діє програма 70 на 30. Якщо люди погоджуються, вони платять 30%, а міська рада 70%. І от зараз в нас колійка стоїть, люди хочуть цим займатися, люди побачили ефективність. І, відповідно, максимально стараємося людям допомагати. Роз'яснюємо там ситуацію, поясняємо, що клаптикові – це не дуже добре, там що таке точка роси і так далі, щоб люди не робили собі шкоду, бо інколи можна зробити утеплення і нанести дуже серйозну шкоду квартирі. Так? Тому от саме так ми це розглядаємо. Але треба, ми людям поясняємо, що тепло піднімається вверх, вона починається з покрівлі. Якщо покрівлю не зробити, то все інше десь полуміри.
Тому починаємо з покрівлі, поступово опускаємося по будинку і потім якби вікна закриваємо вікнами дверима. Тобто не вікнами починати, як в нас люблять це робити, так? Так. Зрозуміло. І все ж таки, скажіть ви також зі свого досвіду, і можливо ви бачите, чому так, яка кількість саме утеплених будинків в місті Тернополі, і відповідно, чому не можна більше, ніж зараз є? Ну, дивіться, що вам скажу. В Тернополі діє програма, я ще не помиляюся, 3 роки. На цей рік по цій програмі на даний момент виділено 2,5 мільйона, попереднього року було 5 мільйонів виділено. Загалом будинків, які скористалися міською програмою 70-30, біля 50. Це входить як утеплення, так і заміна склопакетів, і дверей на сушки. Є різні, кажуть. Цього року ми були з вами на Вишневецько 5 будинку, де він трьохпід'їздний, один під'їзд повністю утепляється. Позаминулого року теж утеплили Володимира Великого, двопід'їздний повністю. Перший рік у нас Лисенка 6 утеплився. Це перший будинок, який пішов по цій програмі. До речі, вони скористалися як міською програмою, так і державною програмою «Теплі кредити». Ще що хочу сказати, що ті будинки і ОСББ, які скористуються теплими кредитами, у нас Тернопільська ОДА вертає від суми кредиту 12%. Це теж суттєвий показник. Якщо «Укргазбан» є, наприклад, 17%, це, вважайте, лишається 5%. Тобто Тернопільська ОДА, так, вона вертає і містянам, і тим жителям області? Виключно на ОСББ, тільки міста ОСББ. Тернополя, так, а також по області. Бо, можливо, також по області теж є багатоквартирні будинки. Є. На даний момент в області виділено 1 мільйон на відшкодування цих 12% від суми кредиту. Це по цьому, можу сказати. Зрозуміло. І також ще одна тенденція, яка присутня у місті Тернопіль, це встановлення індивідуальних теплових пунктів. Що це дає для мешканців, яка це економія і, відповідно, чи є з того користь, давайте подивимось далі. Перше ІТП, яке встановлено було в Тернополі у 2015 році, окупилося мешканцям всього лише за 2 місяці. І дає на сьогоднішній день, продовжує давати економію для них на рівні 50% порівняно з будинками, які цих ІТП не мають. Якщо ж утеплити цей будинок, зробити утеплення огороджуючої конструкції, звісно, ефект від цієї термомодернізації буде ще більшим. Мешканці за ці індивідуальні теплові пункти платити не будуть, адже наше комунальне підприємство є учасником аж 3 інвестиційних проєктів, в рамках яких буде встановлено близько 1000 цих індивідуальних теплових пунктів, в яких також планується розміщення теплообмінників. Ці теплообмінники дозволяють кінцевим споживачам отримувати гарячу воду не по графіку, як це було, скажімо, раніше, а цілодобово в опалювальний період. Відповідно, ми почули про те, що містяни не будуть, саме жителі Тернополя, не будуть платити за встановлення індивідуальних теплових пунктів. Скажіть, будь ласка, пане Олеже, чому так? От це досить щедра, скажімо так, пропозиція, тому що це ж все ж таки в якомусь окремо взятому будинку теплові пункти, відповідно, цим не буде користуватися загалом все місто. Відповідно, як ставиться управління житлово-комунального господарства до такого, тому що це гроші міста, відповідно, користується не все місто, а тільки окремі будинки, і виходить так, що це їхня власність, тобто вони би, можливо, мали за свій кошт це встановлювати. Чому саме безкоштовно? Дивіться, ми ж, по-перше, у нас підписані контракти, і це якби є вже екологічні програми, програми енергозбереження. І фактично цих 1000 пунктів, ви собі уявіть, на даний час подається тепло, люди його практично не контролюють. Скільки його надійшло, то, що ми на початку говорили, контроль породжує якість. Так? На даний час стоїть тепловий пункт. Ви можете повністю контролювати, скільки потрібно тепла на будинок, і відповідно коригувати кількість грошей, які ви можете заплатити за дане тепло. Тобто ви стаєте повноцінним власником ще й в питанні тепла. А ще чудова якби новина, напевно, і для рівнян також, якби вони також масово влаштовували ці теплові пункти, те, що може бути подача цілодобова гарячої води, безумовно, відповідно, так, а не по графіку. Не. От в нас часто бувають перебої саме з гарячим водопостачанням, відповідно, це, я думаю, плюс. От я, наскільки розумію, в будинку, який обслуговує ваше ОСББ, там також встановлені теплові пункти. Розкажіть, як вони функціонують, яка економія від того всього, тому що ви це все бачили на практиці.
Звісно, нам встановили минулого року ці індивідуальні теплові пункти вже цей опалювальний сезон 17-18 року. Співвласники оплачували за теплоносій згідно теплового лічильника. Даний тепловий пункт передбачений для опалення, а також для гарячої води. На даний момент він діє виключно на 50%. Через нього не проходить гаряча вода, через те, що не під'єднана і трубопровід холодної води. Там є технічні нюанси з водоканалом і з тепломережами. Я думаю, можливо, цього року це вирішиться і мешканці будуть мати. Це буде означати, що і влітку будуть мати місця на гарячу воду? Так, будуть влітку мати, якщо буде котельня. Ну, теплоносій буде йти не 4-трубною системою, а 2-трубною системою. І щодо по економії, можу сказати, по одному будинку була економія за весь опалювальний сезон біля 120 тисяч, по другому 110 чи 115 тисяч коштів мешканців. Ну, це значна економія коштів. Ці кошти, на мою думку, можна було втілити в енергозберігаючі технології чи почати утепляти ті самі торцові стіни. Але співвласники, як завжди, знаєте, їм дали задурно. То, що дали, то є. Але і багато мали субсидій. Ну, цього року, як звісно, субсидіантів лишиться дуже мало, і мешканці, я думаю, вже задумуються над тим, як далі економити, як далі проводити термомодернізацію своїх багатоквартирних будинків. Ну, економія значна. І те, як Павло розказував сюжет, що будинок один за 2 місяці купився, це будинок, який взяв по програмі пішов 70 на 30. Тобто він спочатку утеплився, потім поставив? Ні, це будинок, який по 70 на 30, вони мається на увазі, що мешканці свої кошти затратили на встановлення ІТП. Оце, що зараз встановлюється за грантові кошти тепломережі, так як до 1000 будинків, це людям дають так як подарок, задурно. Люди, вам дали задурно, тепер за те, що ви економите кошти, вкладайте в свій будинок. Треба людям доносити цю інформацію, ну, але люди наші, як завжди, привикли, що їм щось мають дати задурно і все. Пане Олеже, скажіть коротко тільки цифру. Аню, хочу вас перебити, якщо можна, в нашій рівненській студії точиться вже така тиха бесіда коментарів. Панове, давайте кілька слів вам з приводу індивідуальних теплових пунктів. Так, хочеться все-таки поспілкувати. Ми запрошуємо рівнян до нас. Цікаво, чи приїхали. Дякую за запрошення, Сергій. Будемо при нагоді, точно відвідаємо місто Тернопіль. Файне місто Тернопіль. Власне, що б я хотів би додати стосовно теплопунктів. В першу чергу, я б, мабуть, сказав би, що Рівно в якійсь мірі трошки теж пішло хибним шляхом. Тоді, коли депутати міської ради в дискусії, непростій дискусії, прийняли рішення у 2016 році давати кошти з міського бюджету, власне, на встановлення виключно лічильників. Тобто, коли міський голова наполягав на встановленні саме лічильника і ІТП в цілому, депутати проініціювали, що все-таки ІТП буде коштувати 60 тисяч, а сам лічильник – 30 тисяч. Власне, дане рішення депутатів і завело, в принципі, в тупік співвласників. Через те, що ми стали рахувати спожиту теплову енергію, але, власне, не перестали економити, не стали економити. Де створюється взагалі ІТП? ІТП створюється в першу чергу в тих будинках, які близько знаходяться біля самої котельні або, відповідно, генеруючої там установки, будівлі. Власне, через те, що ми маємо за надлишки тепла. Коли встановлюється ІТП, в будинку утворюється власне, будинковий контур, який дає можливості один той самий теплоносій проганяти по мережах будинку двічі, тричі. І саме от на цьому відбувається економія. Ми використовуємо один теплоносій, декілька кол по будинку, і тоді його охолодженим уже до певної температури відпускаємо назад до котельні, щоб вона нагрівалася. У нас є гарні приклади, і от, мабуть, от ми стали сперечатися, що варто зробити першим – дах чи утеплити будинок. На мій погляд, якщо ти робиш утеплення, то тоді варто робити відразу ІТП, що дасть можливість економити, бо ми утеплили будинок, і в нас були надлишки тепла в даному будинку, а відповідно вже і переходити на наступний рік до даху. Звичайно, щоб якщо б можна було все осягнути в один рік, то це комплекс, який робиться в один рік. І, власне, і ті самі вікна, вони теж породжують якісь відсоток економії. Я так зрозуміла, що пан Володимир був в задах все-таки. Правильно, пане Володимир? Ваш коментар коротко, якщо можна, кілька слів про ці індивідуальні теплові пункти. Я скажу по-іншому. Що в Тернополі, що в нас, що в іншому будь-якому місті нашої держави, ця історія почалась не вчора і не 3 роки назад, а почалась з того часу, коли держава почала рахувати кількість газу, яке споживає населення. Тоді першим етапом було зобов'язання керівних державних органів на місцях встановити облік, обліку
прилади обліку споживання газу на котельнях, а потім пішло відповідно встановити лічильники споживання тепла на жилих будинках. В місті була і існує програма щодо встановлення лічильник обліку тепла з автоматикою. Ми фінансували такі речі по бажанню мешканців. Співвідношення було 30 на 70, тобто 30% мешканців, 70% міський бюджет. Ми встановили, виходячи з тієї кількості жилих будинків, які я називав, у нас на сьогоднішній день не встановлено всього 9 лічильників. 9. І вони не по тій причині, що немає коштів, а чисто по технічній причині, тому що там недоцільно і немає можливості встановити. Щоб їх встановити, потрібно всю систему переробляти. Це є економічно невигідно. От. Тому у нас в місті обліковується повністю все споживання тепла, де будинки встановлювалися за рахунок інвестиційної програми підприємства, яке подає теплоносій, вони там встановлені без лічильників, без автоматики, вибачте. От, але мешканці можуть долучитись до цього і поставити автоматику. Що це означає? Це означає, що споживання тепла, теплоносія, відбувається в залежності від температури навколишнього середовища. Лічильник не рахує тупо кількість тепла, яке подається на будинок, а він відсікає і подає ту кількість, враховуючи зовнішнє тепло на вулиці. Тепліше споживає будинок менше, холодніше – більше. Тому ми платимо, ми вважаємо, і не тільки ми так вважаємо, адже це є програма всієї держави, що це є самим правильним варіантом. Інша річ, що є мешканці в житлових будинках, що тут скривати те, що воно дійсно факт є, що кожен рахує, що в нього там холодно або жарко і хоче сам внести якісь свої корективи. Відповідно, це відображається на інших, на сусідах і тому подібне. Тому є певні нюанси, ми їх вирішуємо, розказуємо, рекомендуємо і тому подібне. Є таке. Але в цілому у нас всі будинки обладнані лічильниками споживання тепла. Я дуже дякую, Рівному за коментар. Слово, так. Ми дуже вдячні за коментарі, все було почуто. Я думаю, кожен обміняється досвідом і зрозуміє, що краще для його міста і, можливо, щось нове запозичить у сусіда. Відповідно, ми зараз мусимо перейти на рекламу, вона буде зовсім короткою, а після цього ми обговоримо транспорт. Який він у Рівному, який він в Тернополі, хто рухається в цьому напрямку семимильними кроками, хто маленькими крочками. Відповідно, дочекайтеся нас, це буде зовсім скоро.